дані, то морі, край свободної стіни. Рано вранці козаченьки заспівали три сурми. Красне сонце у плакиті, де позвали золоті. Ми з тобою ще при силі, ми з тобою козаки. Три сурми. Ласкава доля крила нам дала. Наше діло, наша справа, шабля, люлька, булава. Чисті полі, шлях веселий, шлях єдиний, без кінця. Козакові, Запорожцю, сумувати не долиця. Крито в полі, три сурми. Добігла кінця наша Масляна. Шановні друзі, ми дуже сподіваємося, що сьогодні наше святкування вам сподобалося. А якщо щось не так, то вже вибачайте. Тим паче, що сьогодні прощена неділя. Настав час спалити всі проблеми, хвороби, негаразди і поганий настрій. Не соромтесь, підходьте та скидайте свої волосці в кишені, дівчатки. Ех, Масляна, прощавай, прощавай. Якщо будемо здорові, то побачимось знову. Ти ще один рік почекаєш, прождеш. Знаємо, знову до нас ти прийдеш. Ми тебе за те так гарно вбирали. Зверху хусткою з барвітком загнали. Щоб ти солодко пригощала усіх нас. І давала веселитися вам час. Дорога наша Масляна. Хустка вишита, тернова, ступня гарна, нова, брови чорні, немов куртки, а вуста червоні, як калина. Дорого в тебе чорні, немов, ніби вишита, аж до боя. Масла на масло, яка ж ти маєш, як вишита, зімна ти. Снимай, папа стоять! Не згадуй за лихо, а лише веселий, добродушний сміхо. З Масляною! Соня, за своєю хатою сідай. Thank you.
все згоріло. Героям слава! Смерть ворогам!